Сьогодні вирішили поговорити про це, про сучасні методи боротьби з геморроєм. І про це ми поговоримо разом з міським проктологом вищої категорії Русланом Буратинським. Доброго ранку. Добрий ранок. Перш за все, хочу привітати вас з професійним святом, побажати лише вдячних, щасливих пацієнтів. Дякую. Отож, можливо, хтось з наших телеглядачів, на щастя, не стикався з цією проблемою, тому і не знає, що таке геморрой, як то кажуть, проінформований, значить, озброєний. Тому давайте означимо поняття геморрой. Що це таке? Геморрой – це є розширення венозного варикозного сплетіння в анальному каналі, інколи з поширенням на періанальну ділянку. Угу. Причиною геморрою може бути як вроджені, так і набуті фактори. Вроджені – це аномалії в тазовому дні, також аномалії оцеї зв'язки, яка підтримує оці геморроїдальні вени. Набуті – це важка фізична робота, перегрузка малого тазу внаслідок захворювань, також вагітність, також ожиріння, також дуже важлива така причина – це є закрепи. Геморой проявляє себе. Для геморрою характерно на початкових стадіях. Геморой ділиться на стадії. Це при першій стадії мало що хворі звертаються, більшості їх турбує. А які саме симптоми? От зараз і розкажу. Більшості це на перших стадіях турбує зуд, такі відчуття дискомфорту в задньому проході, інколи бувають кровотечі. На перших стадіях хворі в більшості не звертаються, а лікуються самостійно або звертаються в аптеку. На пізніших стадіях, коли вже відчуття випадання, коли вже там щось знаходять, тоді вже звертаються до лікаря. Це вже при другій стадії, коли геморой випадає і самостійно ховається. При третій стадії – це коли вже геморой випав і вже самостійно не ховається. Ще виділяють окремо четверту стадію – це коли є випадіння слизової прямої кишки. Це вже постійне відчуття неповної дефекації. Пане Руслане, ось дуже часто можуть, я так чула, геморой сплутати з якимись онкозахворюваннями. Так? Це так. Можливо? І як точно продіагностувати? На початкових стадіях геморой себе проявляє, так і інші, простими такими симптомами. Це зуд, свербіж. І хворі не звертаються. Але під маскою геморою може ховатись інше захворювання. Інші захворювання – це можуть бути поліпоз кишечника, який може пізніше банального каналу, який може пізніше трансформуватись в злоякісні пухлини. Можуть захворювання – це такі, як неспецифічний вірусковий коліт, яке – це є досить важке захворювання, довготривале, фактично невиліковане, яке може себе проявляти теж у вигляді оцього виділення слизю, свербіжу, такого дискомфорту в задньому проході. Тому потрібно вже на початкових стадіях проконсультуватись у лікаря, а далі вже вибрати відповідну тактику лікування. І це буде і безпечно, і, напевне, що простіше на початкових стадіях пролікувати, ніж запуститись і потім переходити або до оперативних втручань з приводу геморою, або до лікування захворювання, яке ховалось під маскою геморою. Отож, які існують методи лікування? Адже люди здебільшого знають, що це операція, хоча це вже, я так зрозуміла, на кінцевих стадіях, та так, це вже третя, четверта стадія. Чи можна все-таки уникнути оперативного втручання? Перш за все, це потрібно усунути фактори, які спричиняють геморой. В більшості це закрепи, тобто боротись з закрепами. Відповідно, медикаментозне лікування, народні методи лікування з закрепами. Це дієта. Друге – це гігієна цієї ділянки. Пізніше, на перших стадіях, це медикаментозне ще лікування геморою. Це свічки, які продаються, відповідно, підбираються індивідуально для хворого. Це мазі, це оці ванночки з марганцовкою, з корою дуба, з ромашкою, що використовують в народі. Також при перших-других стадіях геморою використовуються малоінвазивні методи лікування. Це латексні кільця, які ставляться, це процедура майже безболюча і яка фактично не порушує способу життя хворого, тобто він може зразу ж працювати. Це також лазерна абіляція вузлів, це перша-друга стадія геморою. При пізніших стадіях, це вже третя-четверта, йдуть оперативні лікування. Там вже йде операція Мілігана-Моргана,
така вже відома. Знаю, така є класична. Так, класична і є такі... І є операція, яку розробили у нас в першій міській лікарні при сприянні головного лікаря Чайківського Ярослава Федоровича, а також завідуючого Осадчука Дмитра Васильовича. Була розроблена операція – це степлерна геморроїдектомія. Вона, як то кажуть, частково є конкуруюча з Міліганом Морганом. Що при ній використовується? При ній використовується циркулярний степлер, за допомогою якого можна забрати як внутрішні, так і зовнішні геморроїдальні вузли. Чим вона відрізняється від Мілігана Моргана? Тим, що її можна використовувати її більш так обмежено використовують, тобто при випадінні сльозової при четвертій стадії, а також при наявності більше трьох внутрішніх геморроїдальних вузлів. Це коли потрібно забрати циркулярну сльозову оболонку в анальному каналі. Тривалість такої операції 15-20 хвилин, і хворі перебувають в стаціонарі добу або дві доби. Пізніше. Як відбувається період реабілітації? Вони, хворі, після доби перебування в стаціонарі, йдуть додому, вдома використовують ванночки оці ж самі з марганцовкою, користуються знеболюючими і так протягом 10 днів. На 10-й день приходять, ми проводимо огляд, тому що це степлером робиться, це такими металічними скобками пришиває, дивимося, наскільки повідходили оці металічні скоби. І потім ще через 10 днів з'являється вже кінцевий огляд, тоді вже можна більш детальніше обстежити анальний канал, і після цього прощаємось. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, отож якщо у вас виникатимуть якісь запитання до нашого гостя-експерта, обов'язково телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Пане Руслане, от дуже важливо, візуально можливо якось поглянути на цю недугу і, можливо, операційне втручання, як воно відбувається. У нас є прекрасна можливість, можете якимось чином візуально змалювати те, що відбувається в організмі. О, пряма кишка. Так. Яка переходить в анальний канал. Угу. Тут формуються внутрішні вузли, тут формуються зовнішні вузли. При першій стадії, стадії геморою ставлять по внутрішніх вузлах. Тобто по внутрішніх, не по зовнішніх. Тому при першій стадії є збільшений внутрішній вузол, який хворого не турбує. Так, фактично, тільки, може там такі незначні симптоми. Рідко хто звертається з внутрішнім геморроєм на першій стадії. Коли вже там кровить, коли вже там якийсь свербіж з'являється, тому що коли збільшуються ці внутрішні вузли, не йде неповне замикання сфінктера і слизь втрапляє на періанальну ділянку і з'являється свербіж. При другій стадії, це коли внутрішній геморой, оце вже так випадає при натужуванні і самостійно ховається. Теж і одні звертаються, одні не звертаються хворі. Це перша, а це друга стадія, коли випадає. Так. При третій стадії, це коли внутрішній геморой вже злився з зовнішнім і він вже не ховається. Це вже постійно, він вже перебуває в такому стані, що хворий постійно відчуває таке відчуття неповної дефекації. І яку виділяє четверту стадію, це коли слизова оболонка разом з геморроєм випадає назовні. При такій вже всі приходять. І відповідно так, як я й говорив, лікування. Добре, присідайте. Я ще хотіла з'ясувати, от ви назвали декілька методів, а які можете сказати недоліки, переваги, який все-таки найефективніший метод лікування? Ефективність методу відповідає стадії, так, геморою. І на ускладнення. Початкових, на початкових стадіях це найбільше це медикаментозне. На першій, другій стадії медикаментозне. Якщо вже так не піддається воно лікуванню медикаментозному, тоді ми використовуємо цей лазер, використовуємо латексні кільця. Лазер, коли вже частково задіяні зовнішні вузли і внутрішні, а латексні кільця, коли індивідуально внутрішні кільця, коли внутрішні вузли. А до вас переважно на якій вже стадії звертаються? Третя, четверта стадія. Більшості хворі звертаються на початкових стадіях, на початкових самі самолікування. Самолікування – це консультації в аптеках. Ви, до речі, згадали про народні методи. Чи все-таки вони є дієвими? Тому що я так знаю, що більшість лікарів, вони проти якоїсь такої народної медицини.
ну, ті ж самі ванночки з корою дуба, ванночки з ромашкою, вони в комплексі з медикаментозним лікуванням. Стосовно цінової політики, наскільки дороге лікування? Давайте на початкових стадіях, якщо ми просто йдемо в аптеку і купуємо там якісь медикаментозні речі. Ну, це індивідуально потрібно підбирати для хворого. Є вітчизняні засоби медикаментозні і імпортні. Відповідно, вітчизняні дешевше, імпортні дорожче. При пізніх стадіях це вже йдуть оперативні лікування. Так, стосовно от цієї розробленої у вашій лікарні методу лікування оперативного це втручання. Хворі купляють оцей степлер. Так. Циркулярний і використовується він, тобто то не є щось таке. Тобто не дороговартісна процедура? Не є дороговартісна. На сьогоднішній день, в сьогоднішній місці. Окей. На завершення стосовно профілактики. Чи вона існує? Тому що ви нагадали, що є категорія людей, які можуть набути геморой впродовж усього життя. Отож, скажіть, яким чином якось убезпечити себе від цього? Перше – це боротьба з закрепами. Боротьба з ожирінням. Це профілактика оцих закрепів. Це оцього профілактика любителів довготривалого сидіння в туалеті. Також ожиріння, також регуляція оцеї харчування, також дозовані тренування, тобто не перенагрузка цієї ділянки. Правильний спосіб життя. Так, це найголовніше. Отож, дякую вам за розмову. Нагадую, що у нас у гостях був лікар-проктолог вищої категорії Руслан Буратинський. І ми говорили про сучасні методи лікування геморою. Бажаю усім нам здоров'я і вам також. Дякую.